Мене протріснули, бачите? Я натискаю і йде. Заняття почали з тампонади. Учасники мали намацати артерію на манекені, з якого тече штучна кров, та за допомогою бинта зупинити кровотечу. Так по черзі зробили всі 10 учасників. Згідно порядків надання медичної допомоги, при зовнішній масивній кровотечі ми можемо застосовувати прямий тиск на рану, ми можемо рану тампонувати, можемо накладати турнікет та бандажувати поранення. Група відпрацьовує алгоритми Американської колегії хірургів, говорить Тетяна. Наступний етап – бандаж. В даному випадку використовується ізраїльський. Учасники спочатку накладають його на себе, потім працюють в парах, а після – знов на себе. Тетяна роздає тренувальні турнікети типу КЕТ. Триває інструктаж і починається практика. Наклавши турнікет собі на руку і ногу, учасники зупиняють умовні кровотечі один одному. Задачу ускладнюють. Тепер присутні роблять вправу на час. Коли вправи виконані, Тетяна розповідає учасникам про типи та вміст індивідуальних аптечок та показує, як покласти людину в стабільне положення. Може знадобитися, якщо будуть якісь обстріли, якщо яка-то аварія на дорогі, можна зупинитися, в тому числі надати. Найважче – тампоновка. Чому? Заглиблення в тіло людини, я думаю, що це морально буде дуже складно, якщо навіть так на практиці це складно. Я вважаю, що саме військовий стан, ми зобов'язані всі володіти навичками медицини. Це така навичка, що може в житті знадобитися і її не нести за плечима, тому я думаю, поки є така можливість, варто сходити. Тренінг організували представники Центру готовності цивільних від благодійного фонду Сергія Притули. Навчання тривало 4 години. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.